З вами подкаст «Послухай Віоліті». Звати мене Денис Мінін. І можу вас називати постійним гостем, так, Владислава? Добрий вечір вам. Так, добрий вечір. Ви знаєте, вже під нашими подкастами, під нашими випусками питають, коли буде про нумізматику. А про нумізматику буде наступного місяця, ймовірніше, так? Так. А сьогодні ми продовжуємо розповідь про живопис. І, Владиславе, якщо минулого разу ми проходили, так, то був такий швидкий, як швидкий експрес, знаєте, на залізниці, так у нас була така швидка подорож, історію живопису. Сьогодні ми будемо говорити про Ель Греко, відомий художник, але що вас змотивувало запропонувати нашу розмову саме на цю тему, а я, ну, не мовчки, але погодився. Знаєте, минулого разу ми розповідали про, ну, вели бесіду про початок живопису. Було багато у нас, ми багато художників, багато митців згадували, які поклали першопочаток. Але є один унікальний митець, це той, якого ми будемо розглядати сьогодні. Абсолютно унікальний в історії світового живопису, який один за протягом свого життя пройшов майже весь шлях, який проходив живопис Європи від 13 століття до кінця 19. Пройшов цей шлях, і, так би мовити, це в цьому його абсолютно унікальний. Людину звати Домініко Теотокополос, який більш відомий як широкому загалу, як Ель Греко. Яке було ваше найнесподіваніше відкриття, коли ви вивчали історію Ель Греко? То так, знаєте, як кажуть, для затравки. Ви знаєте, я колись потрапив на виставку, де був майже весь Ель Греко. Біля 200 робіт. І оце було відкриття. Я був просто шокований, що людина починала від стилю візантійських ікон і закінчила сучасними якимось такими, які, ну, дехто вважає його, що він притеча кубізму, дехто експресіонізму, тобто всі, дуже багато, щонайменше, сучасних напрямків, ну, я маю в увазі кінця 19-го, початку 20-го століття, напрямків живопису, вважали його своїм, так би мовити, духовним першопочатківцем. Тобто, просто от декілька залів і всі стилі європейського мистецтва за майже там, скільки там, 600 років були представлені. Ось що було для мене відкриття. Владиславо, що, от давайте з цього ми і розпочинаємо, що треба знати про Ель Греко обов'язково? На ваш погляд, звісно. Ну, давайте ми почнемо тоді розповідь. Давайте. Ель Греко, ну, я не буду, буду називати його коротко, Ель Греко, щоб не довге ім'я не для швидкості не сказати. Так, це нам ще зменшить хронометраж. Його звали Домінікос Теотокополос. Він родом з, ну, він народився на острові Крит. Він народився в заможній родині. Його батько був одночасно і купцем, торговцем, і одночасно і збирав податки. Тобто це така синергія дала поштовх розвитку родинного, скажімо так, статку дуже добре. Але бізнесом займався його старший брат. А сам Домінікос з раннього дитинства був, ну, надзвичайно талановитою людиною. Дія проходила, як я кажав, на острові Крит. Він жив в столиці тодішній, в місті Канді. Острів Крит тоді знаходився під владою Венеції. Тобто, як ми вже згадували минулого разу, після 4-го Христового походу Візантійська імперія була знищена, і владу над островом перехопила Візантія. Їм більше 450 років володіла цим островом. Отже, він мешкав в столиці Кандії. Крит був тоді дуже цікавим для іскусствознавців міста, для вивчення.
Тобто на Крит з'їжджались всі, хто потерпав після падіння Візантії з усього грецького світу, всі митці візантійського напрямку. Тобто там існувала школа і навіть гільдія митців, іконописців, які постійно було десь біля 200, ну, так, більш-менш, більш 200 митців. Тобто невеличке місто десь на острові і така величезна художня школа. І ось серед них майбутній Ель Греко виявлявся надзвичайним талантом. Тобто вже в 22 роки він був членом гільдії, мав власну майстерню, тобто він вже до 22 років пройшов повністю весь шлях і був вже дуже, так би мовити, відомим художником. Як ви думаєте, а за рахунок чого йому це вдалося? Ну тут, на початку, якщо так, скажімо, тут неймовірний талант. Неймовірний талант, який потім відмічали всі інші, скажімо так, його, ну, і вчителі, і всі, хто з ним стикався. Отже, в 22 роки він вже був повністю, ну, як би мовити, хазяїном майстерні. Тобто вже мав учнів, він вже мав подмастерів. Тобто те, що навіть видатні митці того часу досягали, ну, там, десь до 40 років. Чи... Треба сказати, як знову ж, на острові, хоча остров володів Венеція, і це католицька країна, але на острові розвивалася, продовжували розвиватися традиції православного іконопису, візантійські традиції. Тобто те, що ми розповідали минулого разу, ці традиції були законсервовані, трошки змінювалися, але більшість митців творила саме в таких традиціях. Тобто був центр іконопису для всього православного світу у Середземномор'я. Я пропоную подивитись на ікону, так, написану. Так, традиційно ми кажемо, що будуть з'являтися зображення на екрані під час вашої розповіді і нашої розмови. Все буде проілюстровано найкращим чином. Владиславе, а як вплинув переїзд Ель Греко з Венеції до Риму на його творчість? Давайте ми спочатку подивимось на ікону Успіння Богородиці, яка була написана ще, тобто це вважається одна із вершин творчості Ель Греко періоду перебування на Криті. Тобто далі, після того, ну, тобто я вже сказав, що це вершина, тому і треба роздивитись, можна буде зробити стоп-кадр, щоб детально переглянути це. А тепер наступний етап його, він переїжджає з Криту до Венеції. Чому так? Що потрапило? Багато є різних пояснень, що митці обов'язково їхали на навчання і так далі. Але причина проста і прозаїчна. Війна. Як ви знаєте, за рік до того помер великий султан Турції Сулейман Кануні, і на трон Османської імперії вступив його син Селім. Селім – блондин, Селім – п'яниця. Як казали, син Роксолани, а онук дячка Драгатина. І перше, що він зробив, це відмінив заборону на продажу спиртного. І інше, він захотів, щоб винарні Кіпру і Криту просто належали йому, щоб він не платив, а щоб це було його. І війна після цього вже була неминучою. За вино воювали спокон віків. Домінікаса до Венеції. Так. І, по-перше, ну і для навчання, і по-друге, щоб мати когось в Європі, щоб туди перевести родинний капітал. Бо Кіпр і Крит були, так би мовити, метою цієї війни. Ну, трошки наперед султан атакував Кіпр і захопив його. Але після бітви при Лепанто атакувати Крит вже було, ну, неможливо. Тобто турки потерпіли велику поразку, і війна закінчилась на цьому. Об'єднаний флот знищив Османський флот. Але Домініко опинився у Венеції. Венеція у мітрополії тодішнього Криту. Крит ще на більше ніж на 100 років залишався у Венеції, на відміну від Кіпра, який був захоплений. Але більше Ель Греко туди не повернувся. Ну, звісно, що прибувши до Венеції, окрім фінансових питань своєї родини, він почав навчатися, жадібно навчатися у тодішніх венеціанських майстрів.
Це був вже розвиток епохи Відродження, тобто це не початок. Мікеланджело і Рафаель вже прогреміли. І він починає навчатися у майстернях Тіціана і Тінторетто. Я хочу звернути вашу увагу на дві наступні роботи. «Поклоніння волхвів». Перша робота написана ще на Кіпрі, перед самим від'їздом. Друга написана вже через рік після приїзду до Венеції. Тобто в 568 році. Яка різниця в цьому? Тобто він за рік повністю, ну чи не повністю, але вже опанував сучасну тоді систему, ну сучасну всю методику живопису і сучасний стиль живопису. Тобто він вже за рік перевчився, можна так сказати, на сучасний італійський, до сучасних серед італійських майстрів. Якщо не помиляюсь, він у Венеції з Тіціаном вже познайомився, так? А як це вплинуло на нього? Бо Тіціан – це ж відоме достатньо ім'я. Перше, це написано на Кріті, «Поклоніння волхів». Через рік, тобто ну, він, може, там півроку чи декілька провчився в майстерні Тіціана і Тінторетто. Точно, скільки він навчався одного чи в другого, невідомо. Але те, що він брав уроки і студіювався в обох, це майже ніхто не відкидає. І бачите, який прогрес. От 568 рік і 567. Тобто людина повністю вже, один і той же сюжет, все одне і те ж. Але людина повністю вже, як би так мовити, навчилась. Тобто це показує неймовірний талант. Це побачили всі, і він тоді як ще як учень, але вже мав надзвичайну популярність. Видно, я думаю, що просимо звертати увагу на екран. Я думаю, що ви також це побачите і відчуєте. Обов'язково. Так, наступна картина – це «Христос зціляє сліпого», 570 рік. Тобто через два роки навчання це вже завершений майстер живопису, сучасний, повністю сучасного стилю до тодішнього італійського. А чому в мене тоді питання? Знаєте, ми зараз кажемо, що це дійсно шедеври. На ваш погляд, чому спочатку кар'єри, і венеційської, зокрема, роботи так званого успіху не мали? Ну, це зачасту, знаєте, як то кажуть, сучасники вони всі розуміють під час того, як вони творять. Але я трошки далі піду. Роботи мали успіх, але в Італії того часу ну, була надзвичайно велика конкуренція видатних митців. Тобто той же Тіціан, той же Тінторетто і всі інші. А ще тут, от я тут додаю картину, яку можна було б подивитись, ну, про Христа, що зціляє сліпого, я вже сказав. Наступне – це портрет. Портрет його товариша чи друга Джуліо Кловіо. Також написаний в Італії. Отже, можна подивитись на цей портрет. Це абсолютно вже, тобто за 4 роки немає навіть і слідів від того візантійського стилю. Це повністю сучасний на той час портретна робота. Повністю. Джуліо Кловіо був відомий, він був хорватом, він був відомою людиною, і він представив його в Риму кардиналу Фарнезе. Ну і кардинал Фарнезе оцінив його дуже гідно і дуже чемно. До кардинал Фарнезе це взагалі, можна сказати, це абсолютно видатна фігура. Він ще став кардиналом 14 років, але церковне життя – це було не його, так би мовити, покликання. Він був неперевершеним збирачем античного мистецтва. Музей у Неаполі античного мистецтва – те він поклав його, йому під мурівок. Він був, маючи великі можливості, великі фінансові статки, він мав можливість підтримувати живописців, він оказував покровительство знаменитому Бенвенуто Чіньліні. Тобто ця людина просто пригостила Ель Греко, і він жив в домі у кардинала Фарнезе. Кардинал Фарнезе допоміг йому навіть влаштувати власну студію. Тобто він не мав, популярність в нього була.
Він написав картини, кардинал Форнезе залишив собі декілька. І, тобто, популярність в нього була. Але ми не забуваємо, що все ж таки людина починала як іконописець. І в нього були дуже глибокі християнські, так би мовити, покликання і християнські вірування. Він, коли отримав аудієнцію у папи, він розкритикував роботи Мікеланджело, тому що Сикстинську капелу. Тому що, на його погляд, це була не дуже відповідало релігійному сюжету. Тобто зображення були не просто світські, а й, так би мовити. Тобто взагалі Італія того часу і італійське мистецтво того часу ушло дуже далеко від того, про що ми розмовляли. Навіть біблійні сюжети представлялись, дуже вільної трактовці. І дуже вільний одяг був у людей, далекий від християнського. Тобто це повністю було під впливом античної традиції. Тобто це він не сприйняв. От я тут даю дві картини Тіціана, щоб просто уявити... Щоб відчувався вплив. Тоді нрави, і що вони, як би мовити, це не його люди. Він готовий був вчитися техніці, майстерні, майстерності, стилям, всьому. Але він не готовий був сприйняти, скажімо так, те, що відродження це було більше схоже на греко-римське мистецтво, ніж на християнське. Але тодішні отці церкви, якщо і навіть і не були в захваті, але повинні було терпіти таке мистецтво, бо якщо вони б наклали якісь сурові канони знову, то і італійські, і взагалі на життя, як мистецтво це частина життя, на всі сфери життя, то італійські торговельні міста могли б просто перейти до протестантів. І тоді, як би мовити, католицтво в тому виді, якому ми знаємо, могло було покрасти край. Отже, пишуть різне, що він не отримав достатньо замовлень, що не було кому поїхати до Іспанії, що все ще завгодно. Але ніхто майже не звертає уваги на те, що це все-таки людина з глибокими релігійними переконаннями. І та вільність нравів, з якою він зіштовхнувся в Італії в той час, йому була абсолютно, і ті види мистецтва, ті зображення, були в ньому йому абсолютно, так би мовити, не до душі. Зрозуміло. Тобто, на мій погляд, це і є основна, головна причина переїзду до Іспанії. Чому? Тому що Іспанія, на відміну від тодішньої Італії, є прислів'я таке, якщо хочеш казати там про когось, що він хоче бути святішим, ніж Папа Римський. Так оце прислів'я для тодішньої Іспанії було абсолютно справедливо. Якщо... Бо Іспанія і Мадрид ж тоді були і центром торгівлі, і релігії, і мистецтва, саме особливо Мадрид тоді. Королівське, по-справжньому королівське місто. Мадрид почав будуватися. За декілька років до переїзду до Іспанії столиця була перенесена з Толедо в Мадрид. А от що там було, так це справжня диктатура церкви. Тобто і справжнє життя відповідно до релігійних канонів. Такого, чого ні в Італії, ані у Франції майже вже не було. Так, я мав на увазі, що Толедо вважався оцим історичним, все, що я сказав, що історичний центр, релігія, саме Толедо. А Мадрид, так, ви абсолютно праві. Мабуть, моя любов до мадридського Реалу футбольного, так знаєте, зіграла, що я зазвичай сприймаю це королівським. Ви праві, Владиславе, так, що це Толедо був тим самим центром і торгівлі, і релігії, і саме тому це було чудове місце. Знаєте, тобто більше торгівлі було в попередні століття, ще за мусульмани і до того. Але зараз Толедо був, як би мовити, справжнім християнським Ватиканом. Тобто, якщо людина хотіла жити, так би мовити, таким життям,
абсолютно канонічним, то це треба було не в Римі, а в Толедо. І варто зауважити, що саме там він отримав прізвисько Ель Греко, бо іспанці ж іспанці ж любили там називати. Бачать, на кого ти схожий. От схоже на грека. Будеш Ель Греко, грек, простіше. Вони просто знали, що він грек. Ну так, він же... Треба забувати, що Іспанія тоді, ну, Венеція, перспективи Венеції були після падіння Криту, ніхто не знав, може, і після Кіпру, вибачте, може, і Крит буде захоплений. Тому родина перенесла частину операцій торговельних в Іспанію. Чому, по-перше, тому що це безпечно, це могутня країна, а по-друге, потік золота з Нового світу і срібла. І, тобто, Ель Греко, як коли приїхав туди, то він дуже, так би мовити, не бідував. Він зняв 24-залове приміщення в Толедо і, так би мовити, жив таким способом, спосіб життя, що іспанці йому завидували. Тобто, він, окрім того, що малював для нас, але він, так би мовити, може не сам, а може якісь люди від його родини, він займався і торговельними справами своєї родини. І хочу трошки зробити наперед, його старший брат, який вів сімейний бізнес, останні роки прожив у нього в Толедо і там і помер. Але ж давайте перейдемо тепер до розгляду толедського періоду. Давайте, чим він був особливим як для самого Ель Греко, так і для того, що ми будемо бачити на екрані під час вашої розповіді? Знаєте, в Іспанії він, отримавши навички, уміння і все, що він міг отримати від італійських живописців, але він відійшов від античного такого стилю, від, він, тобто, і знов спробував жити християнськими канонами у мистецтві. Перша картина, яку ми розглянули, він працював і як портретист, і як, от ми розглянемо дві його роботи. Перша – це портрет чоловіка 586-590 років. Тобто це портрет простого іспанця, може, не великого достатку і невеликих можливостей. Тобто це просто, так би мовити, малюнок, живописне відображення людини з його оточення. Найбільш цікавий портрет того періоду – портрет старого чоловіка, як це так, відома робота, да. Що це його автопортрет. Це вважається так, ну, наскільки це правда, там, деякі сумніваються, а деякі кажуть, що це так і є, але особисто я як ви вважаю, вважаєте? Що це так і є. Що це так. Зображений саме Ель Греко. Да. І далі ми будемо розглядати його найголовнішу картину, і там ми, це його, буде його портрет, і, так мовити, кожен зможе порівняти і свої, скажімо так, висновки зробити, бо фотографії тоді не було, і ніхто інший його не намалював. Далі цікава робота його «Христос, що несе хрест». Тобто він її писав декілька років, він почав одразу писати, одразу після того, як приїхав до Іспанії, і років 5-7 її писав. Тобто ця робота, як би мовити, завершує його перехід від візантійського іконопису до особливого стилю мистецтва, який притаманний тільки йому. Ми бачимо, Христос тут зображений не просто як канонічна персона, а як людина, яка уособлює, яка усвідомлює своє покликання і своє, так би мовити, свою долю і своє, ну, так, свою місію в цьому світі. Я думаю, що дивлячись, можна, знаєте, іноді нібито договорювати за вас те, що ви хочете сказати. Знаєте, я дивлюсь на картину одразу, і тому трошки, так би мовити, бо коли розповідаєш про картини, треба на них дивитися. Наступна картина – це Святий Лука.
як ми вже розповідали минулого разу, святий Лука вважається той, хто першим почав писати ікони, той, хто писав Богоматір з натури. От святий Лука тут зображений з мольбертом, з кістю, але він засмучений, тобто він не як митець, не рай. Звичайно, якщо митець щось малює, у нього якесь натхнення. Тут ми бачимо якось людина засмучена, і тому що, мабуть, він передбачує ще скільки християнських мучеників прийме свою участь, і це, мабуть, його так і засмучує. Далі наступна картина – це зображення апостола Андрія, який, як бачимо, несе Андріївський хрест. Тобто апостол Андрій – це відомо, скажімо так, і нам, бо за переказами апостол Андрій відвідував Київ і хрестив тут людей свого часу. Тобто ця картина також буде нам цікава. Далі що треба показати? Навіть перебуваючи вже в Толедо, він постійно змінює свій стиль. Він не зупиняється. Він постійно експериментує. Я пропоную вашій увазі дві картини «Поклоніння пастухів». Тобто ми бачили раніше «Поклоніння волхвів». Тепер два сюжети «Поклоніння пастухів». Перша картина 605-10 роки, а друга вже картина, яка написана в останні роки життя, 612-14 роки. Тобто стиль постійно змінюється, стиль постійно розвивається. Людина постійно експериментує. Він експериментував із фарбами, із методикою написання, тобто картини. Тобто людина постійно в Русі, постійно, як би мовити, в творчому пошуку. Так, і картина, яка найбільше відома і найбільш визначна за висновками мистецтвознавців, це похорон графа Оргаса. Це відома робота. Не дуже відома. Знаєте, ще я хочу зарані сказати, тобто Ель Греко був дуже людиною віруючою, але він не був сліпо віруючою. Він постійно ніколи не був боягузом. Тобто він, так мовити, не переходячи канони християнства, але деяку вольність і фронту він собі дозволяв. Отже, розглянемо картину. На картині зображено дві частини, картина стоїть, з небесної частини і земної. За переказом, граф Оргас був дуже людиною богобоязненою і благочестивою. Він управляв маленьким містечком неподалік від Толедо і помер початку 14 століття. І за переказами того часу, щоб його поховати, то спустились з неба двоє святих. Цей момент ми бачимо на картині. На картині зображений також сам Ель Греко і зображений його син. Зображені дуже багато відомих людей того часу, тобто гранди, якісь вчені, аристократія. Так, можна побачити так, що там два королівства таке. А в верхній частині, там, де вже Христос, Діва Марія, Іоанн Предтеча, серед святих зображений король. Тут деяке неоднозначно. Тобто з одного часу король живий, і король, мабуть, діючий, тобто він не може бути там, а з іншого, тобто з одного боку ми, помістити його серед спільноти теж неможливо. Давайте пояснимо, що король ніби в раю. Це важлива історія, та, бо знизу земля, земне царство, а зверху то райське королівство, назвімо його так. Так, але тут таке дослідження, тобто, чи він вже короля, так би мовити, поховав, чи навпаки возвів до рангу Христоса. Що він буде святий і майже равноапостольний. Оце така, трошки неоднозначність.
тут може бути, ну, історія його з королем дуже така важка. Король його роботи не цінив, але й не чіпав, не заважав, але і заказів не давав. Тобто він серед Толедо мешканців і серед аристократії, він мав дуже багато замовників, але король його нічого не замовляв. Толедо був першою столицею, так би мовити, ну, вже другою столицею Іспанії, королевства Кастілії і Леона, а потім вже Іспанії. Він був захоплений в мусульман в 1085 році і з того часу був резиденцією архієпископа Толедського, тобто це голови католицької церкви Іспанії. Тобто це був релігійний центр, який за впливом тоді був більш потужний навіть, ніж Ватикан. Так. І християнське життя взагалі в Іспанії тоді повністю підлягало владі церкви. Тобто церква була повністю контролю за життям і такої відповідності християнським догматам не було ніде. Архієпископ, тобто Іспанія володіла вже тоді колоніями в Новому світі, тобто Північною і Південною Америкою. Англійці тільки були як пірати, але вони територією ще ніякою не володіли, як саме й голландці і французи. Іспанія володіла Південною Італією, Іспанія володіла Нідерландами, якраз в цей час йшла війна за незалежність Нідерландів. Тобто влада Іспанії була і влада іспанських католицьких священників була надзвичайною. Іспанія – це країна, де дуже активно діяла інквізиція. Якщо в інших країнах інквізиція вже йшла на так трошки на спад, і треба було дуже дошкулити церкві, аби потрапити під розслідування інквізиції, то в Іспанії інквізиція працювала дуже активно. Ну, розкажіть, деталізуйте. Це відомий достатньо факт, але все ж таки можна декілька прикладів навести. Ну, от з цього приводу одразу і картина. Несподівано Ель Греко отримує замовлення від верховного інквізитора Іспанії, кардинала Фернандо Нуньо де Гевари. Той замовляє йому портрет. Їх існує декілька варіантів, вони різняться тільки кольором одежі. Але найбільш видатний і цікавий – це той, що в красному, де кардинал Гевара в красному кольорі. Якщо, ну так, жодне зображення, жодна ілюстрація, жодний, як мовити, малюнок в інтернеті не дає того, тієї справді картини, як коли дивишся на неї впритул. Ну, як і будь-який живопис. Живопис. Звісно, тому що Ель Греко оце містичне з духовним поєднував так, що навіть дивлячись на зображення в високої якості, ти все одно через навіть класний монітор чи телевізор, будь-який дисплей, ти все одно так не відчуєш оце поєднання. Тут я з вами погоджуюсь. Так, отже, коли підходиш до картини, якщо картина висить, ну, вона коректна і коректне освітлення, просто як ефект присутності. Чому? Тому що картини Ель Греко взагалі багатослойні. Тобто він клав слой білів, потім ще щось, він чудово працював з темперою. Тобто перша ікона, про яку я казав, це та сама написана темперою, як я розповідав минулого разу. Тобто він мав техніку, яку не мав жоден з італійських митців. Він з'єднав техніку роботи як ікони, тобто багатослойно. Він деякі елементи застосовував і в живопису. Тому його картини об'ємні, тому його картини мають ефект присутності. І от коли стоїш перед цією картиною, то ти відчуваєшся як на суді інквізиції. Кардинал Гевара дивиться так, що просто, якщо немає інших у залі людей, то повний ефект присутності. Повна, навіть і шлему віртуальної реальності не треба. Ти відчуваєш себе на суді інквізиції. Очі
дуже осмислені, дуже розумні, що підкреслюється окулярами. Вони, так би мовити, і руки такі, вони, так би мовити, тонкі пальці, але дуже сильні. Вони, так би мовити, ну, він не витягнув їх, він їх сховав. Але ви розумієте, що це алегорія того, що він може схопити вас за горло. В будь-який момент. В будь-який момент. Підпис картини зазвичай йде на цьому, але тут підпис картини також зроблений незвичайно. Бачите папірець у ног кардинала кинутий. На ньому це підписана картина на цьому папірці. Тобто підпис художника не з краю, не з боку, а на цьому папірці. Тобто папірець символізує, можна сказати, що відкинуте прохання. Тобто кардинал тільки що кинув папірець з проханням про помилування на землю. Абсолютно спокійно, абсолютно без емоцій. Тобто, з одного боку, тут дві, це сила церкви, розум церкви. Що... Беззаперечна влада церкви. Влада церкви, так. А з другого боку, і безжальність, і така бездушність. Кардинал сам, коли побачив, він довго не знав, як відреагувати. Він довго коливався. Або знищити всі копії свого портрету, або навпаки. Або знищити копії і віддати його під суд інквізиції. Тобто кардинал сам вагався дуже довго. Тобто десь біля неділі чи дві, і потім вже все-таки вирішив, що авторитет церкви тут показаний більше, ніж якась жорстока сторона. Виглядає цей портрет? Ну просто, якщо будете десь його бачити, його можна бачити у двох місцях. Він в Іспанії, в тому же в Толедо, в музеї, по-моєму, і там є музей Ель Греко, і в ньому є цей, я не пам'ятаю, чи є він у музеї Прадо, і оцей в червоному, це в Метрополітен музеї в Нью-Йорку. Тобто жодна репродукція, жодна ілюстрація не передає просто абсолютної якоїсь ефект присутності, ну просто ти, так мовити, стоїш перед кардиналом. Кардинал був розумною людиною, і, мабуть, якісь муки совісті його теж були. І він небагато пробув великим інквізитором. Він пішов у відставку і перейшов на посаду архієпіскопа Севілії. Тобто така влада над життям мільйонів людей в обох Америках, в Іспанії, в Нідерландах, в Південній Італії і в Південній Німеччині, бо Священна Римська імперія також була, управлялась Габсбургами. І також авторитет архієпіскопа Толецького і великого інквізитора на півдні Німеччини, тоді період воєн з протестантами, був більше, ніж папи Римського. Добре, Владиславе, це період, ми окреслили, так, найвідоміші роботи. Так, ще тут буквально декілька, небагато, і тоді можна буде. Я вас ні в якому разі не зупиняю. Ви ж бачите, що я аж вас заслухався. І заслухався, і задивився. Тобто влада інквізиції, повне панівне господство церкви, тобто наклало відповідний, так би мовити, і на саме місто Толедо. Колись місто Толедо було дуже цікавим, жвавим містом. Ця фортеця була заснована ще кельтиберами в 5 столітті до нашої ери, чи в 4-му. Десь у 200-му році до нашої ери, 199-му, якщо точно сказати, вона перейшла під владу Риму. Це було процвітаюче місто. В ньому були і амфітеатри, і віли, і підук. Тобто це місто було таке ж типове, античне, як і... Також місто було столицею вестготів після відходу Риму. Потім воно було столицею арабів, потім вже перейшло до кастильців, але така концентрація релігійних інституцій, така їх влада, така їх просто вона створила гнітючу атмосферу. Це чудове місто перетворилось на, так мовити, на гірше, ніж монастир. Тобто там постійно були якісь спалення єретиків, там постійно були якісь, ну, тобто це як
головне місто головної тюрми всього християнського світу. І це відображено на картині «Ель Греко» вид Толедо. Що ми і бачимо на своїх екранах? Так. Чорне місто, чорні тучі. Тобто все ну просто морок і жах. І це де? Це в Іспанії, де, мабуть, 320 днів в районі Мадрида чи там в районі Толедо світить сонце. Але сонця там нема, як ви бачите на картині. Тобто навіть там, навіть людина релігійна, така як Ель Греко, яка не витримала такої вільної античності в Італії під влагом Ренесанса, для нього ця атмосфера була гнетючою. Ну, його знали, його поважали. Він його не переслідувало, хоча він зробив те, що він відкрито жив з жінкою і не був у шлюбі. До речі, про його особисте життя не дуже багато відомо, так? Окрім того, що ви зараз сказали. Ну, там не знаходиш багато фактів, коли хочеш їх прочитати. Чому так? Ну, а ніхто не фіксував. І будь-яке життя в Іспанії особисте, ніхто не... Ніколи не те, це було не прийнято, бо це було б, могло стати одноразово для інквізиції приводом, так? Для початку кримінальної справи. Тому особисте життя всі приховували. А він ні, тобто він, в нього була жінка, він народив сина з нею і так і не взяв шлюба. Ну, тобто, якщо це була проста якась людина, то йому б це так би просто не зійшло з рук. Не тільки тут, а в багатьох католицьких. Я потім, якщо буде час, розкажу вам про наші терени, як це було якраз у той час. Так ось, тобто його поважали. Він був справді, всі розуміли його унікальність навіть тоді. Йому дозволялось дещо, що не дозволялось, мабуть... іншим. Давайте так. Майже всім, не іншим, а майже всім. Іншим, маю на увазі, людей з такою впізнаваністю і з таким талантом. Тобто, хоча кажуть, що він не користувався великим популярністю, але бачите, що таки ні, користувався, бо він дозволяв собі в Толедо те, що не дозволяв собі. Ну, одна справа там десь у селі, розумієте, десь там... А інша справа в великому місті. Приїжджав пильний, де пили сонце. А тут, у Толедо, в центрі, релігіозному центрі, таке дозволяти собі не міг ніхто. Ну і на останнє, одна картина, яка не може не бути не показана і обійдена. Це «Видіння святого Іоанна». Це картина, яка ілюструє апокаліпсис святого Іоанна. Це святий Іоанн стоїть у синьому, як ви бачите на ілюстрації. А людина далі – це душі християнських мучеників, які чекають на своє воскресіння. Тобто ідея християнського мученичества, яка, я розказав, була на початку, вона ось знаходить вже в такій картині і в таких формах, які дуже близькі до сучасності. До сучасних, ну, сучасних – це знову-таки кінець 19-го, початок 20-го століття. Тобто, ось так, людина за своє життя пройшла шлях від іконописця візантійського стилю до сучасного мистецтва. Це унікальний в світовому мистецтві випадок. Ну, давайте тепер, може, у вас є питання якісь? Та я вам ставив їх по ходу нашої бесіди, питання стосовно Ель Греко, але ви, знаєте, ви так достатньо наполегливо, наче викладач на лекцію, не відходили від теми, тому я намагався уважно вас слухати, іноді заслуховувався, як то кажуть, задля того, щоб не заважати вашій розповіді. Для мене, якщо ми говоримо про Ель Греко, після тих фахових речей, про які ви розповіли, там може бути питання, знаєте, більш особистого характеру.
пов'язані з ним. Мені цікаво, от ви як людина, яка досліджує багатьох художників, яка розуміється на живописі, і ми з вами вже говоримо про це другий випуск, що, на ваш погляд, окрім безумовних, знаєте, художніх проявів, оце наче простирадло, так? Таке зім'яте, коли ти дивишся на його картини, це така штука, яка вирізняє його мистецтво з-поміж десятків, сотнів і тисяч людей. Окрім цих яскравих художніх проявів, от ви, як людина, яка цікавиться цим, яка поставила собі за мету просвітництво, саме тому ми з вами говоримо про це на YouTube-каналі Violetti, про колекціонування, і завдячуємо, що в нас є така можливість з вами. От що для вас, коли ви чуєте Ель Греко, що спадає на думку і що вирізняє серед багатьох видатних митців саме для вас? Бачите, я з цього розпочинав, як нібито заходив в цю тему, і цим хочу нібито підсумувати, підбити підсумок нашої бесіди, яка була частково навіть в форматі лекції. Для мене це, по-перше, людина надзвичайно талановита, але він постійно вчиться. Він постійно, скажімо так, ускладнює елементи. Якщо багато митців в одному стилі можуть творити десятиліттями, він кожен рік змінює свій стиль. Він кожен рік експериментує. Він кожен рік хоче йти кудись далі. Він кожен рік хоче робити щось нове. Тобто, чи це завдяки переїзду, наприклад, в Італію і отриманню нових знань, чи взагалі, чи завдяки внутрішній потребі. Але все одно цей процес невпинний. Він постійно, це абсолютно новатор. І що дивно, що ця людина консервативна і вона повністю віддана християнським ідеалам і канонам, але тут, так би мовити, те, що, тобто це статичність, це метафізика, але тут ми бачимо, що навпаки, що ці два моменти, які завжди протирічать одне одному, тут повністю гармонійно об'єднані в одному таланті митця. Дякую за таку вичерпну відповідь. Дякую за нашу цю бесіду. Сьогодні ми з Владиславом говорили про майстра, який не був ніколи ніким повторений, ніким продовжений в історії живопису. І навряд чи навіть він був кимось сповна зрозумілий, знаєте, але точно хоч скільки-небудь глибоко відчутний. Це подкаст «Послухай Віолетті». Ми обов'язково з вами почуємось. Па-па!